Чорна магія у стінах мерії. В міськраді Ромен на Сумщині під двері чиновників хтось кілька разів підсипав землю. Місцеві навіть подейкували, що то земля складовища. Були й налякані, і байдужі, але можновладці заходилися з'ясовувати, звідки воно береться, і одного разу таємнича особа таки потрапила до об'єктиву камери відеоспостереження. Виявилося, що то колега, тутешня ж працівниця. Навіщо жінка сипала землю під двері посадовців, досліджувала Оксана Солодовник. Це відео, де жінка зупиняється перед дверима у міськраді та щось розсипає, з'явилося в мережі і шокувало багатьох жителів Ромен. Бо люди вбачають на ньому сліди чорної магії. Неприємно. Знаєте, зразу, знаєш людину, не подумаєш, і тут вдруг так. Ну, все одно, ми всі суєвірні. Це другий поверх Роменської міської ради і ті самі двері, що на відео, під якими підозріло корпалася жінка. Зараз дізнаємось, що тут відбувалося. Двері, які були першими на шляху посипальниці, ведуть до кабінету керуючої справами виконкому. Жінка про кадри з мережі і згадувати не хоче. Це відео, те, що там відбувається, я ніяких коментарів надавати не буду. Це в минулому. На відріз відмовляється від коментарів і інші працівники міської ради. А кажуть, що землю підсипали. Ну, що вас говорили? Розкажіть. Я не буду про це розмовляти. Я не бачила цього. Звініть, мені срочна інформація. Ну, я прошу. А от міський голова, підприймальний, якого теж натрусили землі, хоч і у відрядженні, але залюбки спілкується телефоном. Я сам був в шоці. Каже, земляні сюрпризи під дверима його колеги помічали протягом кількох місяців, аж поки на гарячому не спіймалася завідувачка сектором управління персоналом. Це була там земля і, ну, і різний, скажімо так, непотріб, відповідно, вже, ну, спостерігав я. Я навіть визвав до себе, я визвав всіх підлеглих і говорю, будь ласка, поясніть нам ситуацію, ну, що ви робили. От це ж ви, ну, звісно, що всі бачать, розумієте, що вона. Ну, сидить, мовчить, скажімо так, очима тільки буде. Невдовзі після інциденту кадровичку звільнили. У міськраді запевняють, не через зафіксовані на відеокапості, а за власним бажанням. Вона написала заяву по догляду за хворою мамою, попросила її в зв'язку з цим звільнити. І була звільнена. Пан Сергій сидить якраз на стільці звільненої керівниці. Запевняє, помсти не боїться. Не знаходили там якихось голок, яєць? Такого нічого не помічав, не знаю. Нічого. Не можу. А в чорну магію вірите? Ні. Натомість героїня відеоролику вважає відео сфальшованим і особистою помстою новообраного міського голови. Каже, чоловік намагався її звільнити, щойно заступив на посаду. І вона врешті не витримала. Але ж, ну по відео видно було, що ви щось сипали. Що це було все-таки? Це нічого не було, це було змонтоване відео. Доброго дня. І це відео неабияк розсмішило місцевого священника. Що з цим робити? Подібні посипання землею складовища, каже чоловік, відлуння язичницької культури. Опять же ж, мертва земля. Мертва, ну, вважається, якби, хоча вона така ж сама, і бур'яни так само ростуть. У магічні ритуали священник не вірить і радить іншим не звертати уваги на безглузді вчинки. Саме більша шкода – це для тієї людини, яка це робила. Ефект бумерангу ще ніхто не відміняв. Казав мій дідусь покійний, що хто замічає, той відповідає. Якщо ти в це віриш, якщо ти віриш, будемо так казати, в цю силу сатани, то, ну, будеш, мабуть, і те й отримувати. А от у Роменській міськраді хоч і переконують, що у забобони не вірять, але кабінети усе ж освятили. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, Спецкор, 2+2.